У багатьох жінок віком за 50 я бачу тріщини та переломи. Це наслідок остеопорозу. Тому для зміцнення кісток я рекомендую та сама приймаю Тріокальцій. Тріокальцій – унікальний потрійний комплекс кальцію, вітаміну D3 та вітаміну К. Завдяки вітаміну К та вітаміну D3 кальцій засвоюється у кістках максимально ефективно. Тріокальцій – для міцних та здорових кісток.